Як там ваше маленьке золотко? Пане лікар, Чарлі знову щось з'їв і не може сходити на травичку. Не переживайте, радий вас бачити, мадам. Я швиденько вирішу проблему вашого Чарліка. Сонце, пора сідати на горшок і робити какан. О, мадам, ваш Чарлік, скажу вам, що той гурман. Пане лікарю, а вам не здається, що з таким захопленням він закінчить так само, як попередній Чарлік? Найбила шлях трапив! Хороше! Погнали! Проблемки! Рішим! Так! Хорошо! Ми детективи! Ні! Чо, мать? Я Валера! Так! Шо? Валера я! Тайсон! Блін! Хорошо! Капець! Я айтішник! Дрім тім, короче! Хлопці, ви просто молодці. Та ні, ви просто супер! Так легко вивести на чисту воду агента конкурентів, який зливав клієнтську базу? Ну це я бачу, робота справжніх професіоналів! Дякую! Дякую, від щирого серця дякую! А що насчет благодарочки? А так я вже кажу дякую! Спасибі! Thanks! Goodbye! Де бабки за роботу, чорт? А які гроші? Грошей нема. Що значить нема? Краще я спрошу. Що значить нема? Хлопці, може бартером візьмете, а? Може і візьмем. Що за бартер? Бачите? Цей рекламний щит наш нагод! Круто! Нахрена нам той підрамник без картини? Ти дерево, тут буде така картина, весь город тахне. Рекламний щит – це наш білет в будущее. Дуже круто! Капець, білет в будущее, теж мені. Краще б дав бабла, говнюк. Так, Аллан сьогодні буде? Шикарне питання, Валерій. Є дві новини? Прикольно і... А най тебе шлях трафить. Я ж казала, що грошей не дадуть. Вийдеш, рука ця не чухала. А ви хорошу новість почути не хочете, ні? У нас буде біг борт. Тобто ви нам предлагаєте вмісто масла на хліб бігборди мазати? Валера, ну що ти кипішуєш, а? Що ти завівся? Мисли ширше! У нас буде реклама на цілий рік! У людному місці, де купа машин. Да, клієнти так і попруть, треба тільки подождати чуть-чуть. Подождати? Да, день, подождати. Чуть-чуть. А тепер треба знайти безплатного дизайнера, який придумає рекламний щит і прикольний слоган. Я так понимаю, безплатний дизайнер – це ти про мене. Да, Валера, ти все правильно понимаєш. Тільки у тебе фантазія, як у дождевого черв'яка. Ми дамо тобі помощника. А що ти так на мене дивишся, Аделька, а? Ти шикарний копірайтер! Ти пам'ятаєш, який ти стих Тайсону на днюху забабахала? Тайсон – супердетектив! Він би все і жер, і пив! Сир, сметану, сало, смальці, бо він має стальні яйця! Пу-ті-пу-ті-пу! Так було. Я перепрошую, це детективне агентство? Мені потрібні детективні агенти. Бачили ви? Реклама работає! Тайсон, банера ще нема. Банера нема, реклама работає. Це якась катастрофа. У мене вкрали Чарлі. Йорк! Шпіц! Карліковий пінчер! Да ви геній! Ну давайте, кажіть, де у вас вкрали Чарліка? В спа-салоні. Я прийшла туди підрівняти свій загар. Зняла блузку, трусики. Так, можна без таких подробностей? Стоять! Оце дуже важні подробності. Продовжуйте. Ну, намазалась кремом. Кремом? Що мазали?
Бедра, ноги, груди, живіт. Тобто ви була гола, а там у вас... Так! Секунду! Тайсон, можна тебе на секунду? Звичайно, колега. Одну хвилиночку. Що? Що твориш, паскуда? Ти можеш заткнутися, а? Ні? Ну, давайте продовжуйте по ділу. Ну, значить, пролежала там 15 хвилин. Відкрила очі, а його нема. Ну, не переживайте, ми знайдемо вашого Чарлі. Чарлі Чапліна. Ну, тоді до завтра? Так, стоп, в смислі до завтра. Мені потрібно, щоб ви його знайшли до завтра. Завтра ввечері милитиму в Бельгію. Можете полетіть без собачки? Ні, не можу. Кожного місяця я вожу свого Чарліка до його лікаря. Приватну ветеринарну клініку в Антверпені. А ближче клінік не було? Ну там под Висоцького чи Алішера на Вугі? Клінік такого рівня не було. Ну це понятно. Ну, добре. Дякую. Загальний фон має бути агресивним, щоб привлікати внимання клієнтів. Не як же. А на тому фоні має бути якась гарна знимка. Ну, малий дітвак з мамою. Чуєте? Прикиньте, коротше, цього Бобіка постійно к доктору на прийом возять за границю. Якого грома того песа возять до доктора? Йому ніц не бракує. Мокрий ніс, зимний. Де він здоровий, як бик? Ти що, зрозуміла по фотці, що у нього нос мокрий? А може ти ще скажеш, де той Чарлік? Чапкіс. Заткнись! На як же, то чи ні? Походу, наша баба-яга, костяна нога знову промахнулась. А може бандит вкрав песика і здав його в ломбард? Тобто ти полагаєш, що у ломбарді сидять ветеринари, чорні трансплантологи, які розібрали песика на запчасті і пересадили його органи більш багатому песику, так? Непогано. Дуже непогано. Але давай спочатку перевіримо мою версію. Можливо, у песика був дорогий ошейник. Щоб ти здох! Ми тварин в ломбард не приймаємо. Я в курсах, братан. А чого не приймаєте? Тому що у нас ломбард, а не готель для собак. Чуєш, а може хтось здавав собачий ошийник? Все, вибачте, будь ласка, ми пішли. Пішли, давай. Сутули, тут одні тіпочки нашу собаку шукають. І тому кров тече з-під носа. Та ні, ну мають бути файні писки, такі, щоб викликали довіру. Дякую тобі, Шаманіла! Залождене водко! Курва мать, щось вони нині злісні, як пси. Слухай, а може оці підійдуть? Та ні, ну... Да! Я поняв, ще будем. Блін. У нашої клієнтки котик Валік пропав. Який ще котик? У неї що там вдома зоопарк? Погнали. А ви впевнені, що це саме той котик? А не мужик який стрьомний. Ні, як він не стрьомний. Він гарний. Пропав і навіть смски не написав. Скинете мені фотку. І цей котика теж до завтра треба знайти. Ні, до завтра треба знайти Чарліку. А мого котика треба просто знайти. Угу. Ділиться. Да. Ну, звісно, баришні непруха. В один день пропало все хазяйство. І котик, і собачка. Наверно, тому в неї такий апетит поганий. А в мене гарний. Я бачу. Угу. Я, звісно, розумію, що в тому зоопарку відбувається якась фігня, а от яка не розумію. Так, ладно, давай відеоблог. Коротше, представте собі, одна тілка кожен місяць возить в частну клініку свою псину і платить за прийом і перельот стільки бабла, що хватило б на цілу ферму таких пінчерів. Просто вона дуже любить свого Чарлі.
шина. Заткнися! Хорошо. Короче, вона бере Чарліка і не бере котика. Точняк Тайсон. Це рівність! Ніфіга не поняв. Вони оба пропали в один день. Да. Валік, це тупо Альфонс, який живе за счет своєї багатої тілки. Йому не подобається, що вона кучу бабла витрачає на те гавкаючи гімна. А, я поняв. Так той Валік, він як цей, як Герасим. Чарлікові кирпіч на шию і все святимо у покої. Короче, знайдемо Валіка, знайдемо Чарліка. А, чуєш, треба Адель фотку Валіка показати, хай йому нос потрогає. Щось тобі скину. Бачу, бачу. Чорт його знає, що то за місце, але якесь таке найбог боронить. І... Ану ще, чекай. Якісь хлопи у халатах і на твару зелені. Переведи. А, обличчя зелені. А. Угу. Так, так. О! Робиш старшася за віком, то пильнуй за чоловіком. По-перше, чому на Берегівському наречі? По-друге, ти знаєш, що жінки теж наліво ходять? І не менше за чоловіків, а може навіть більше. Але то і правда. Угу. Є така, що не приведи Господи, а є така, що спаси і сохрани. О, якщо ти, Вовк, наші слідчі є в курсах, хто з вас ходить по курвах? Стіжки – це прошлий вік. Зараз треба креативно, йомко, інформативно. Ну і що там Адель нашептала? Да хрень якусь про мужиків з зеленими мордами. Походу, я знаю, де нашого засраного котика шукати. Цезарь, а ти уверен, що той котик сюди забіжить? Стопудово, братан. Да. Чуєш, а може Адік знову лоханулася, як з тим ломбардом? Ні-ні-ні, братуха, тільки не щас. Бачиш у витраженні? Правильно, спа, салон красавчик. А цей Вася Валік тут стопудово постійний клієнт. Опа, знайшлося наше звір'є. Валік? Да, а що? Що-що? Пиздаун! Що? Кажу, собаку вниз. Валік. А пойдем з нами на процедури. Куди? На процедури! Мужики, ви що? Ви чого, паскуди? Давай розказуй, нап'яйте стибри песика! Я його не крав, я просто взяв його, ну, поносити, поки він не... Поки він не що? Реще! Ну, поки він не покакає! Що? Тесін, він нас, походу, за лохов тримає. Давай його на мілку тюречку натримай! Я серйозно! Я в устриці вирішив пригостити Чарліка, але йому не можна. Він їсть тільки за розкладом. І ти його баран свистув, щоб він не здав тебе хазяйці? Він наклав цілу купу під столом. Я прибирав за ним і знайшов в гівні ось брильянт. Я подумав, що може в нього ще один такий є, і залишив Чарліка. Можете залишити. Ясен пін, що можем. То це що, получається, наш Чарлік як утка з казки? З казки там, де антилопа сере золотими яйцями. Нагатіки брилліантами. Да. Послухайте, я просто зробив Чарліку рентген і дізнався, що там є ще один камінь. Цікаво, як брилліант попав в собачку. Бувають такі животні, які всяку гадость до рота тягнуть. Ага. Я одне таке якраз знаю. Пасть закрий. Короче, то вже не наші проблеми. Ми знайшли котика, ми знайшли песика. Да. Значить так, котик, ти вертаєшся до своєї тілки, а собачку ми самі віддамо, поняв? Пішов! На процедури. Я сам. Да. Може, не треба було лишати того Чарліка в машині, ще попсрає все нам. Гімнати до бабла. Де, Адель? Да. На вас чекають там. Нам тут сорока на хвості принесла, що ви, дяді, собачку шукали. Ну, шукали, і що? Чуєш ти, лежачий поліцейський, ти хто такий? Общество любителів животних. Де Чарлі? Не знаємо. Ну так знайте.
Желательно до завтра. Бо якщо пёсик завтра вилетить зі страни, то його сеструсі пісець. Танюха. Де вона? Вона в безпечному місці. Поки що безпечно. Слухай мене внимательно, ти, тварь. Якщо щось станеться з Танюхою, я тобі відкушу вухо, а потім нагодую їм. А потім відкушу носа і нагодую їм. А потім... Сеструха за собаку. У мене все. Сука! Так, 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 спокійно! Походу, вони взнали, що Чарлік фарширований. Добре, що ми лишили Чарліка в машині. Дзвонити треба в поліцію, що скажеш? Ні, треба дзвонити клієнті. Що ти нервничаєш? Так, все буде нормально. Піди валеріанки заколоти. Мені заодно. На його шлях трафить. Тобі що, повилазило? Ну, ти вже чисто чорті що. Це креатив. Люди побачать вопросительний знак і захочуть подзвонити, дізнатися, що це. Як? Алло, це що за чорті що? Ох, капець. Зато без твоїх оцих дурацьких віршиків. Щоб ти знав, людям це подобають твірчі. Старим пердунам вони подобаються, а сучасні люди люблять неординарні ходи і незаїжджений креатив. А задроти айтішники? Що? А ти на себе подивись, ти! Іди ти, матері, щоб ти знав, курва, мольфарство, то є сучасно і модно! Модно, ой, ахло, сучасно, сучасно! В 21 столітті геморой лічить морквою і лапухом! Успокойся, Ланцілот! Ех, так! Чарлік знайшовся! Боже, які ви молодці! Може, хватить водити нас за ніс? В смислі? Бельгія, Антверпен, алмазна столиця Європи. Прикольно, какає ваш Чарлік, ні? Ага. А ви постійно з Чарліком літаєте в Бельгію, то 3-2 раз знайшли в гімні алмаз? Може, скажете, на які такі процедури ви валите зі своїм брилієнтовим пінчером? Короче, як оказалось, наша клієнтка і її пес були звіном в отлично налаженій схемі по доставці контрабандних алмазів з Африки в Європу. Схема така. Чарлік хавав алмази, і вони з хазяйкою летіли на процедури в Антверпен. Там вони вивертали Чарліка, і алмази відправлялись прямиком на аукціон. І все би було шикарно, якби придурочний валік не накормив пса устрицями. І все би у нас було ідеально. Ми знайшли кота, пса. Геофідерзейн! Але ще тут тема з бандитами і алмазами. І Танюха. А Танюха вже діло лічне. Не, тому ми підключили серйозних людей. То вам довірили знайти пса? Так, це ваш рівень, чудики. Поздоровляю. То не смішно, Степаныч. Ти правий. Це не смішно. Це дуже смішно. Ви навіть пса без моєї допомоги знайти не можете. Алло, Степаныч, ми його знайшли! І що? І що, собака виявився контейнером? Яким контейнером? Що це таке? Це то, що Тайсон дістав з маленької такої собачої сраки. І то було не дуже просто. Угу, великий, диви, який тяжко виходив. Тушся, Чарлі, давай, тушся. Ти, звісно, кошер. Медне. Ти куди? Я куди? В аптеку за прогеном. Чуєш, я що подумав, а може ми камушек собі лишимо, як компенсацію? Можем, звісно, і собі лишити, тільки лучше вернуть. З таким бабосом люди довго не живуть. Я не поняв. А де він? Справжній. Якщо брюлік справжній, то в воді його не видно. Степаныч, ти чого? Степаныч, одну хвилинку. Скажи мені, а це нічого, що він був в собачій сраці? Бо я його, коротше, взагалі не мив. Фу. Степаныч, коротше,
По нашим даним, собаку шукають не тільки контрабандисти, а ще й місцевий криміналітет. І мою сеструху в заложники взяли. Степан, щось реальний шанс прославитися. Ні, ну ми самі, коротше, б їм тягла дали, але то не входить в список наших повномочій. Значить так, дзвоніть вашим бандитам і питайте, куди привезти псо. Ага, так, так. Ясно. Блін. Адель зараз така права була. Чарлік був в ломбарді. О, видиш? Тут написано про той твій креатив. Завжди віддавайте перевагу функціям перед інноваціями. Ти що, вже зовсім темний, чоловіче? Це що в тебе таке? Зборник заговорів і приворотів? То є енциклопедія піару. Тут дуже серйозна книжка. Серйозна. Тут і про тебе є, тьотя. Шрифт має бути достатньо великий, щоб його могла прочитати навіть бабуся. Бабуся Аделюся. Ой-ой, ти думаєш, що тебе більше пуцька, ніж у Девіда Огілві? Звісно, більше. А хто це? Ти що, зовсім вже валянок? То є гуру рекламного бізнесу! Ейнштейн теж був валянок. Ти що, себе рівняєш з Ейнштейном? Ейнштейн – то геній! А ти? Ти? Та ти мені сотку взагалі винен, давай! Ну все, наш камушек вже рулить сюди. Сутулик, ти нахуй мій ломбар засвітив, що не міг в лісі бабу на брюлік обміняти. А смисл? Ти свідетелів і так не збирався лишати. Бабла за брюлі вистачить на все життя, отвечаю. А так, порішить, точку тою спалить і кінці воду. Тут товару на 100 штук. Не жлобись. За брюлі лямів 10 буде точно. А раптом вони нас копам здадуть. З хі**кого? У нас заложник. Алло, красавица. Не хочеш будучим мільйонером за селфіця? Не поняв. Вона що, спить? Баба має стальні нерви. Що за хрень? Сергій! Що таке? Спима? Все, забирай свою спящу красавицю. Льова! Льова зілля! Треба у вашу Адельку рецепт узяти. Мікі Маус, вона тобі його не розкаже. Я щось взагалі нічого не розумію. Якщо вони всі були в одній схемі, то нафіга вони таке замутили? Все просто, Тайсік. Парочка вирішила киданути своїх заморських хазяїв, узнала, що тілка потеряла в песика, і вирішила швиденько добратися до камушків. З них же як з гуся вода. Товар получили, товар віддали кур'єру. А то, що кур'єр в буквальному смислі просрав товар, ну собачка, то вже не їх геморой. Короче, отак от благодаря нашому шикарному детективному агентству ми розкрили трафік контрабандних алмазів. І ясно, що офіційні істочники не розкажуть те, що є. Но ми те знаємо, хто розкрив діло. Бо ми мощні! Ну все, вирубайтесь. Ага. Кстати, это... аванс поки... затримується. Да-да-да, тут така фігня малята. Нашу клієнтку посадили в тюряшку, вона не може розрахуватися. Такі макарошки ось. Тиць триндиць, ну ми то поняли. У мене ліва рука, ніц не свербить. Да, хорошо. Скажіть краще, що там з бігбордом. А з бігбордом? Та, поки ніяк.